Це вулиця Валова у центрі Тернополя. П'ятеро волонтерів з товариства Червоного Хреста роздають інформаційні листівки про туберкульоз. Сьогодні ми здійснюємо роздачу інформаційних листівок, де вказано, як вберегтися від такої небезпечних хвороби, як туберкульоз, як здійснювати профілактику лікування. Також тернополянам пропонують каву в стаканчику, на якому є інформація про туберкульоз. Я мало знав про туберкульоз, але зараз просканую стаканчики. Надіюсь, що знаю більше про це, про цю хворобу і якісь проблеми її вирішення. Акцію підтримали представники обласного центру громадського здоров'я, каже лікарка-методистка Галина Зот. Основна мета цих заходів – навчити людей, щоб вони знали, що це є інфекційне заразне захворювання, є певні симптоми цього захворювання, є можливість обстежитися, є можливість провакцинуватися і є можливість пролікуватися. От основні такі, от, я би сказала, меседжі, люди повинні про це знати, пам'ятати, не забувати і своєчасно звернутися за медичною допомогою до лікаря сімейного або до лікаря-фтизіатра. Окрім Тернополя, таку акцію сьогодні провели у 12 містах України, розповіла представниця благодійної організації «100% життя» Мар'яна Радчук. Ініціювали даний захід це благодійна організація TB People Ukraine. За підтримки благодійної організації «100% життя» мережа ЛЖВ. Також до акції долучилися наші партнери. Це Тернопільський обласний центр громадського здоров'я, Червоний Хрест місто Тернопіль. Також були наші партнери з обласного протитуберкульозного диспансеру та присутні на акції також були представники від Християнської церкви «Нове життя». Заступниця медичного директора Тернопільського регіонального фтизіопульмонологічного центру Світлана Мадич каже, на Тернопільщині захворюваність на туберкульоз зменшилась майже вдвічі. За її словами, у 2019 році зареєстрували 362 випадки захворювання, а у 2020-му – 190. Також минулого року було менше випадків рецидиву туберкульозу – 34, а у 2019-му їх було 80. Не дивлячись на те, що кількість хворих значно зменшилася, ті випадки, які ми виявляємо, стають набагато важчими. Збільшилася кількість хворих з деструктивними формами туберкульозу, з бацилярними формами туберкульозу. Хворі в 2020 році поступали в значно важчому стані, ніж в 2019-му, з вираженими інтоксикаційними синдромами, з підвищеною температурою тіла. Тобто хвороба фактично перебувала в таких запущених стадіях. Ми пов'язуємо низьке виявлення хворих у 2020 році з епідемією коронавірусу. Люди не звертаються. Симптоми, початкові симптоми туберкульозу такі, що на них не всі звертають увагу, такі як незначне підвищення температури тіла, схуднення, пітливість вночі, якийсь кашель. Як розповіла Світлана Мадич, на сьогодні у регіональному фтизіопульмонологічному центрі на стаціонарі лікування є 36 людей з туберкульозом. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.